Добрий вечір. В ефірі новини на телеканалі ЮА Донбас. Мене звати Сергій Окішев. Зі мною працює Наталя Маленка. І про новини спочатку стисло. У Слов'янську слідчі СБУ оголосила про підозру заступнику тамтешнього міського голови Віктору Воропаєву. Судове розслідування встановило, що в квітні 2014 року вказаний посадовець головував на сесії Слов'янської міської ради. Саме там було прийнято рішення про проведення фейкового референдуму. З сьогоднішнього дня ще дві школи в Костянтинівці закрили на карантин. У нас прийшов лист від лабораторного центру, які повідомляють, що по місту перевищує поріг епідемія на гострі респіраторно-вірусні інфекції на 35%. У Слов'янську слідча служби безпеки України оголосила про підозру заступнику тамтешнього міського голови Віктору Воропаєву. Його підозрюють за двома статтями – у посяганні на територіальну цілісність України та створення терористичної організації. Як усе було, дивіться у сюжеті моїх колег. Про підозру Віктору Воропаєву оголосили близько 10-ї ранку у приміщенні міськради у його кабінеті. Віктор Ніколаєв. Прокоментируйте, пожалуйста. Я прошу, пожалуйста. Потом. По тому, як Віктор Воропаєв підозру отримав та підписав, до кабінету викликали лікарів. Держслужбовця ушпиталили. Коментувати ситуацію Воропаєв не схотів. Віктор Ніколаєвич. Давайте лікарного чоловіка, ви забирайте тіло, далі вивезти. А який діагноз, товариш доктор? Діагноз який? Поки уточнюю. А ви адвокат? Можна ли от вас? Не важно. Досудове розслідування встановило, що у квітні 2014 року вказаний посадовець головував на сесії Слов'янської міської ради. Саме там було прийнято рішення про проведення фейкового референдуму. Журналістів на сесію тоді не пустили. Згідно документів, у засіданні взяли участь 42 депутати. Так тоді коментував рішення сесії нині діючий депутат Слов'янської міськради Олексій Яковленко. Далі поручення городской комиссии, о том, что до 6 мая уже отпечатали бюллетени. Ну, в свете того, что, в общем-то, Донецк, в общем-то, проголосовал за проведение референдума. Едва ли есть смысл говорить против. Хотим ли мы автономии, потом в автономии в составе Украины, либо России, либо самостоятельно. Того ж дня депутати проголосували за створення так званої народної дружини та призначили учасника проросійського бандформування В'ячеслава Пономарьова головою Слов'янського виконкому. По результатам референдуму. Да. Наразі Воропаєву обирають запобіжний захід, розповіла речниця головного управління СБУ Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа. За 110 статтею строк покарання від 3 до 5 років з конфіскацією майна, бо без такої за частиною 1 статті 258 з позначкою 3 строк покарання передбачений у вигляді позбавлення волі строком від 8 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Нагадаємо, заступником міського голови Віктора Воропаєва призначили 3 роки тому. Він займався питаннями соціального захисту населення, внутрішньопереміщених осіб, питаннями у справах дітей тощо. Наталя Нагорна, Артем Степанов, Євген Єжов, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному. Більш ніж 4000 досудових справ розслідували протягом року слідчі територіального управління ДБР Донецької та Луганської областей. Такі дані на брифінгу у Краматорську сьогодні оприлюднив директор територіального управління Артем Матвєєв. Нагадаю, що Державне бюро розслідувань розслідує кримінальні провадження, до яких причетні судді, правоохоронці та військові. За словами директора, в штаті працює 37 слідчих. Гранична чисельність працівників Державного бюро розслідування по всій країні – 1500 осіб. Якщо законодавець цим нічого не зробить, то навантаження на слідчих у подальшому буде тільки зростати. Це ж ненормально, коли щомісячне навантаження на слідчого складає 61 кримінальне провадження. А якщо брати третій слідчий відділ, який здійснює досудове розслідування у військових злочинах, то там близько 90 кримінальних проваджень на місяць на одного слідчого.
Сьогодні у Львові в гарнізонному храмі попрощалися із 24-річним бійцем Богданом Шацьким. Чоловік служив у військовій частині в Дрогобичі та був командиром батареї 15-го реактивного артилерійського полку. Він загинув 22 листопада у зоні проведення операції об'єднаних сил. Богдан родом з села Михля, що на Хмельниччині. Після прощання його повезли туди. Поховають військового завтра об 11-й. Це була сама світла людина, яку я, напевно, знав. Який завжди міг підтримати, вмів підтримати, знав дати пораду. Він загинув під час виконання своїх службових обов'язків. Відправлений був, якщо я не помиляюся, орієнтовно 2 місяці тому був відправлений для виконання завдань в зону проведення операції об'єднаних сил. Сьогоднішнього дня ще 2 школи в Костянтинівці закрили на карантин. На сьогодні в половині місцевих шкіл призупинено навчання. Через перевищення епідпорогу захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Про це в інтерв'ю Суспільному розповіла начальниця Костянтинівського управління освіти Ольга Барабаш. Подробиці дізнавалася Анастасія Славкова. І завтрашнього дня діти на заняття до Костянтинівського ліцею не приходять. За студою захворіли більше 20% учнів. У нас прийшов лист від лабораторного центру, які повідомляють, що по місту перевищує поріг епідемія на гострі респіраторно-вірусні інфекції на 35% в 2,1 рази. І кількість відсутніх дітей так само достатньо висока, вище 20%. Тому заклади освіти призупиняють навчальний процес по окремих класах і по школі в цілому, якщо по школі вже перевищує поріг у 20% відсутніх дітей. З 13 шкіл міста на карантин закриті 8. У нас 4 школи припинили свою роботу на тому тижні, призупинили навчально-виховний процес. І на цьому тижні ще 2. Школи так само призупинили, і от сьогодні ще 2. Ми ухвалили рішення, бо немає такої потреби, тому що по певних класах присутні всі діти в наявності є. І тому закривалися тільки ті класи, де було більше 20%. Таке було розпорядження, і такі нам були надані рекомендації. Але коли вже пішло перевищення і по школах в цілому, тоді вже ухвалювалися рішення про призупинення всього навчально-виховного процесу. Продовжують займатися діти в 3-й школі. Тут навчається 600 учнів, хворіють 86. У нас ведеться посилена профілактика захворюваності, інфекційних захворювань, в частності. Вчителі займаються провітрюванням приміщень класів на перервах, коли діти виходять з класів. Технічний працівник займається обробкою, дезінфікуючими засобами цих же приміщень, дверей, туалетів і всього іншого. У школі комфортна температура, не спекотно, не холодно, від 16 до 20 градусів – це комфортно. Молодша школа, 1-4 класи, навчаються у окремих блоках. Це запобігає контакту дітей друг з другом. Минулого тижня в місті захворіли 193 дитини, каже директорка Костянтинівського центру медико-санітарної допомоги Тетяна Шишимарева. Епідпорог у нас перевищений по дітям 7-14 років, це школярі. Ольга Барабаш каже, чи будуть продовжувати карантин, вирішать цієї п'ятниці. Нагадаю, на карантин школи в Костянтинівці за цей навчальний рік закриваються вдруге. Діти тиждень не навчалися в жовтні через підвищений епідпоріг на гострі респіраторні захворювання. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. А ми продовжуємо і далі про таке. Сєвєродонецьк долучився до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Ми проти насилля у будь-якому його вигляді. Тому ми хочемо підтримати, щоб вся Україна бачила, що і Луганщина теж проти насилля. Сватівчанин зібрав колекцію раритетних радіоприладів. Перший касетний магнітофон «Десна» називалась. Производилася в Харкові на заводі «Протон». 69-й год. Копія Філіпса EL-3300.
Близько 2000 заяв про домашнє насильство від початку року отримали поліцейські Луганщини. Сьогодні Сєвєродонець долучився до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Близько 100 містян вийшли на площу Перемоги, аби привернути увагу суспільства до проблеми домашнього насильства. Учасники акції використали африканські барабани як символ голосу жертв насилля. Як це було, дивіться далі в сюжеті. Із барабанами в руках сєвєродончани підтримали акцію «16 днів проти насильства». На площу Перемоги люди вийшли з плакатами, помаранчевими кульками тощо. Це африканські барабани джембе, і це один із видів арт-терапії, ритмотерапії. Ми привлекаємо увагу населення, щоб участвували і підтримували незалежність жінок, підтримували безпечність жінок. Ми проти насилля у будь-якому його вигляді. Тому ми хочемо підтримати, щоб вся Україна бачила, що і Луганщина теж проти насилля. Будемо боротися і виховувати дітей, щоб вони були толерантними до всього доброго, але не толерантними до насилля. З 25 листопада по 10 грудня проводять всеукраїнську акцію «16 днів проти насильства». В Сєвєродонецьку її організували засновники коаліції «Луганщина, жінки, мир, безпека». І ми хотіли таким чином достучатися до людей про те, що це є проблема така і про неї не треба мовчати, про неї треба дуже-дуже голосно говорити, кричати для того, щоб її було все менше і менше. Цей слоган, з яким у нас відбувається ця акція, 13-25, це резолюція Ради безпеки ООН проти насильства. І так як у цьому проєкті ще долучені 5 областей, це Хмельницька, Вінницька, Запорізька та Дніпропетровська, у них також є такі хештеги, така табличка. Від початку року близько 2000 жителів Луганщини повідомили поліцію про випадки насилля, розповів Андрій Наконечний. З цього року національною поліцією до адміністративної відповідальності притягнуто близько 1300 осіб, а також 700 осіб притягнуто до кримінальної відповідальності. Як поліція надає психологічну допомогу постраждалим особам, а також ми співпрацюємо з організацією, з психологічними службами Луганської державної адміністрації. За словами Оксани Луньової, 8 грудня на площі Перемоги проведуть акцію «Ні домашньому насильству». Карина Луніна, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Дівчина, яка гадає на квітці, з'явиться на стіні п'ятиповерхівки у Лисичанську. Такий мурал, що називається «Любить-не любить», створює художник Олександр Корбан. Це частина інформаційної кампанії «Розірви коло» до всесвітньої акції «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Подробиці далі. Художник Олександр Корбан працює в навушниках під улюблену музику. Він колишній шахтар, родом з Донеччини. 5 років живе в Києві. Доки робота не завершена, інтерв'ю не дає. Мурал на п'ятиповерхівці називається «Любить-не любить». Зображена дівчинка, яка гадає на квітці. Це частина інформаційної кампанії проти домашнього насилля «Розірви коло». Хочете щось нового, щось надіється на все. Ну, дуже красиво, дуже красиво. Пусть ж це рисують. Ну, симпатична картинка, дівчинка. Ну, будемо дивитися. Приємно, звісно, що на стінці щось є, а не просто гола стіна. Та внуку понравилось, і внучці понравилось. Фінансує програму уряд Великої Британії. Проводить фонд ООН у галузі народонаселення. Втілювати її почали з Миколаєва. Там Олександр намалював стінопис «Обійми себе». Малюнок про жінок, які змогли перебороти проблеми або зараз потребують допомоги. Може, завдяки цьому малюнку вони зможуть перебороти насилля, яке відбувається у родинах. Завершити мурал у Лисичанську Олександр планує до кінця тижня. Анастасія Дашко, Роман Царевський. Новини на Суспільному. Колекцію електроніки у власному гаражі зібрав радіолюбитель зі Сватового Віктор Гулий. На 40 квадратних метрах він облаштував 2 імпровізовані зали із раритетними радіоприймачами та магнітофонами. Загалом у його зібранні електроніки понад 300 експонатів, які він показує друзям, знайомим, школярам та гостям міста. Бачили колекцію і наші кореспонденти.
В колекції Віктора Гулого зібрані радіоприймачі, які випускались у 30-х роках минулого століття. А у залі із касетними магнітофонами – найперший переносний апарат, випущений півстоліття тому. Перший касетний магнітофон «Десна» називалась. Производилася в Харкові на заводі «Протон». 69-й год. Копія Філіпса ЄЛ-3300. У 70-ті роки цей магнітофон, розповідає колекціонер, коштував близько 1000 карбованців, як і новенька автівка. Використовувався у якості чорної скриньки на морському транспорті. Все писалася інформація на кораблі, що робила, все писала на цей магнітофон. І бобін було тоді багато. Працює? Да, в принципі, у це роботи. Я встановив його. Це записи зроблені на ньому. Свою колекцію 68-річний пенсіонер та радіолюбитель Віктор Гулий почав збирати рівно 10 років тому. Пункт прийому металолому і побачив куча розбитих прийомників магнітофонів. І думаю, я ж їх ремонтую, а люди їх розбивають, алкоголіки, і здають на металолом за копійки. І я поставив ціль собі, я до цього планував зібрати колекцію, ну все ж воно ж діти. Поки дітей на ноги поставив сюди-туди, ну, коротше говоря, не вийшло. Ну, а тут уже ціль поставив. Сватівський колекціонер показує, як звучать платівки на справжньому патефоні. На думку Віктора Гулого, звучання аналогових магнітофонів ліпше сучасних цифрових апаратів. Цифровий звук, він, його довго не послухаєш. Він йде з такими скачками, зубчиками. Аналоговий йде той, що з природи дана звук. От, поэтому аналоговий, будучи з аналогом, це цифра отойде. От. Бобіни зараз випускають вже. Америка і Франція випускають, вони не прекращали випуск магнітних лент. І німці, зараз Германія випускає теж там майстер-ленти, вони всю життя випускали. Приміняються вони в научних дослідженнях, тому що ця лента дуже дорога. І вона не втрачає свойства на протяженні 50 років. Нині в колекції радіолюбителя понад 300 експонатів від 30-х років минулого століття до початку 90-х. Він їх не лише збирає, а й реставрує та ремонтує електронне начиння. У планах приватного колекціонера розширити своє приміщення та створити експозицію телевізорів та відеотехніки. Сергій Окішев, Юлія Щербак. Новини на Суспільному. Сьогодні в історичному музеї Краматорська відкрили благодійну виставку «Старенькі». Там збирають гроші на вугілля для будинку Милосердя, що у Дружківці. Скільки потрібно грошей та допоки триватиме виставка, дізнавалися мої колеги. У будинку Милосердя у Дружківці живуть 37 стареньких. Серед них і Тетяна. У лютому 2014 року вона втратила житло. З того часу живе та працює тут. От на цій кроваті сплю. От це мені, типа, стола, комод називається. Там я кушаю, там щось роблю. Ну, тут смотрительні книги, Біблія читаю. Володимир – переселенець із Донецька. Пересувається на інвалідному візку. У будинку Милосердя живе півтора роки. І тут, вроде, таке неказисте заведення. Найкраще для мене – це тут. Тобто, на основі чого-то можу це розказувати. Ну, жінка, начальник у нас б'ється, старається, але їй тяжело. Як-то економить, десь там дровами, і то так не постійно, тому що ще ж зима впереді. Будинок Милосердя існує за гроші благодійників. Місцеві приносять сюди їжу та речі. Я прочитала в Фейсбуці. Я навіть подумати не могла, що вже 6 років, оказывается, у нас є ось такий дом Милосердя. Узнала адрес, прийшла посмотреть, вспомнила, як моя мамочка покойна, вона любила пряники, принесла людям. Всі протягували свої ті руки, ну, душа болить за них. Хочеться чим-то, хоч чим-то як-то скрасити, може бути, кому-то слово сказати, може кому-то яблочко дати. За словами директорки будинку Милосердя Лариси Денисюк, наразі їй та постояльцям найбільше не вистачає вугілля.
все прекрасно знают, что уголь – это неподъемная цена, и точно так же для нас. Нам очень много нужно угля, тем более у нас два этажа отапливается. Вот. И предложили вот сделать такую выставку, чтобы это как благотворительное. Возможно, найдутся люди, которые вот помогут в приобретении именно топлива на зиму. Аби забезпечити будинок милосердя теплом, у Краматорську організували благодійну виставку. Тут в історичному музеї розвісили фото стареньких та поставили скриньку для грошей. Ця фотовиставка вона носить такий цільовий характер, і ми сподіваємося, що ми зможемо допомогти разом з нашою громадою, з мешканцями міста Краматорськ, небайдужими, яких ми запросили сьогодні, які прийдуть завтра, післязавтра подивитися на цю фотовиставку для того, щоб підтримати цих людей. За словами Катерини Овчаренко, виставка триватиме до 29 листопада. До того потрібно зібрати 10 тисяч гривень. Юлія Синельченко, Євген Єжов. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок з редакцією новин за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Бережіть один одного. Побачимось.